Вибух біля будівлі суду. В день 14 грудня в Амур-Нижньодніпровському районі загорівся бензобак особистої автівки прокурора відділу процесуального керівництва. Мерседес вибухнув, постраждалих немає, хоча навколо всі налякані. Поліція розбирається в ситуації. Скоріше за все, кримінальне провадження відкриють за статтею «Замах на майно посадової особи». Розглядають усі версії – від самозаймання чи хуліганства до залякування через справи, які вів постраждалий. Сам прокурор після інциденту повернувся на робоче місце. Свідок Кирило розповідає, як налякалася його мати, яка під час вибуху вийшла з маршрутки поряд. Бачила, як машина взорвалась, в хвилині ходьби було. Испугалась, говорит, и домой побежала. Говорит, я так понимаю, то, что там бензобак взорвали и убежали. На самом деле, это машина сотрудника прокуратуры. Сотрудник прокуратуры приехал поддерживать обвинение по одному из уголовных дел, зашел в здание суда, произошел взрыв, и теперь видим результат. Угрозы ему не поступали, дела он вел различные, он принимал участие в различных категориях дел, он достаточно опытный сотрудник и вел достаточно сложные дела.